Україні в більшості обласних центрів так на сьогодні існує платний проїзд. Без повернення платного проїзду місто Запоріжжя не в змозі задержати це комунальне підприємство. Ми і так бачимо всі, да, і розуміємо, що транспорт в місті з кожним там часом стає все менше, тому що транспорт треба ремонтувати, в транспорт треба інвестувати, і без цих коштів підприємство просто на грані повної зупинки. Да? І це може привести до транспортного колапсу в місті, тому що не допустити цього, да, і пропонується прийняти це рішення. Помімо цього, хочу підкреслити, що пільгові категорії в місті ні в жодному разі це рішення не стосується. Тобто наші військові, наші пенсіонери, наші соціально незахищені мешканці міста, як експлуатували, да, електротранспорт, автобусний парк безкоштовно, так і надалі це буде продовжуватися в місті. Це пенсіонери, це всі ті незахищені верстви населення, які передбачені, ну, спеціалізованими законами. Це і Чорнобиль, це ветерани війни, всіх, причому афганці, учасники Великої Вітчизняної війни, діючих збройних конфліктів, ну, нашої сучасності. Це інваліди різних груп, які передбачені там своїми спеціалізованими законами. Тобто їх близько 16. До 20, я хотів сказати, да, 20 пільгових категорій, які на сьогоднішній день і будуть отримувати цю пільгу на безкоштовній основі. Крім того, на сьогоднішній день, на 24 рік, містом передбачена компенсація за перевезення пільгових категорій на рівні 19 мільйонів гривень. Відповідно до минулого обстеження пасажиропотоку і відповідно до того пасажирообстеження, яке ми вже замовили і очікуємо на наступному місяці, попередні цифри від перевезення пільгових категорій міським транспортом складають на рівні 75-80% пільгових категорій, які ми перевозимо. Тобто на сьогодні підприємство «Запоріжтранс» виконує не скільки комерційне перевезення, а скільки соціально значиме перевезення наших пасажирів. Це проєкт рішення був підготовлений у 22-му році після проходження у всіх вимог регуляторної процедури. На жаль, по різним причинам не було прийнято, але на сьогоднішній день перевізники в подальшому не зможуть відповідно до методики розрахунку тарифів надати свої розрахунки. Тому ми як базово приймаємо для подальшої роботи. Це рішення дає право 12 гривень на маршрутних транспортних засобів, як і зараз прийнято, 10 на автобусах, тролейбусах і трамваях. Але воно вступить в силу після публікації друкованих масових засобів. Тобто те, що буде прийнято тоді рішення, тоді ми його скомунікуємо, не вступить в силу. Давайте тезово. Трамвай скільки коштуватиме в Запоріжжі? 10. 10. Тролейбус? 10. Пасажирський автомобільний транспорт. Автобус великий наш, який там 10. 10. Тобто зараз коштує скільки? 12. 12, а буде коштувати 10. Дякую. Тобто приймаючи це рішення, перевезення автобусами електротрансу, для людини стоїмость проїзду знизиться. Тобто вона була 12 гривень, буде 10. І при тому, що ми маємо розуміти, що навіть 12 гривень це не є економічно обґрунтований тариф в контексті перевезення. Дякуємо вам, колеги. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.